Президент США Дональд Трамп сказав, що не хоче переносити вибори, але в умовах пандемії провести їх без порушень буде майже неможливо. У листопаді в країні мають обрати президента. Через епідемію планується відправляти десятки мільйонів бюлетенів для голосування поштою, щоб уникнути великих скупчень людей. У зв'язку з цим Дональд Трамп недавно запропонував відкласти вибори. Я не хочу відтермінування. Я хочу провести вибори. Але я також не хочу чекати 3 місяці, а потім з'ясувати, що всі бюлетені зникли і вибори виявилися недійсними. Та станеться саме це. Щоб відкласти дату виборів, потрібно, щоб за це проголосували обидві палати Конгресу. Чи піде на це нижня палата, яка перебуває під контролем демократів, поки невідомо. На вулицях Вашингтона думки перехожих розділилися. Гадаю, гірше змушувати людей чекати, ніж провести вибори зараз. Вибори – це важливий громадянський обов'язок. Я військовий ветеран. Уся моя сім'я – військові ветерани. Дуже важливо виконати свій громадянський обов'язок. Не уявляю, як можна це зробити на аркуші паперу. Важливо прийти особисто. Але якщо справді є побоювання за здоров'я американців, то тоді слід відкласти голосування, щоби потім усі прийшли особисто. Вибори в США запланували на 3 листопада. Чотири місяці тому американка Дженніфер Галлер стала одним із перших волонтерів, яким ввели тестову вакцину проти COVID-19, розроблену Національним інститутом охорони здоров'я і компанією Moderna. А нещодавно вона почала брати участь у другій фазі випробувань препарату, до якої, крім неї, залучено вже понад 30 тисяч волонтерів. До початку грудня про існування вірусу у світі ніхто й не підозрював, а вже 10 січня виробники вакцин почали діяти. Через 65 днів Дженніфер вколола першу дозу. У мене не було якихось особливих побічних ефектів. Єдине, що наступного дня трохи боліла рука. Але це було дуже схоже на відчуття після вакцини від звичайного грипу. Водночас учені поки не можуть гарантувати, що розроблена вакцина може захистити волонтерів від COVID-19. Останні 4 місяці я жила так, ніби мені не робили щеплення. Я дотримувалася запобіжних заходів так само, як і всі інші. У громадських місцях одягала маску і зберігала соціальну дистанцію. Під час першої фази досліджень учені побачили, що нова вакцина стимулювала у волонтерів імунну відповідь. Вони надіються, що цього буде досить, щоб захиститися від вірусу. Були й деякі побічні ефекти. Піддослідних морозило, на короткий час підвищувалася температура, боліло в місці уколу. Ще один учасник випробувань – Ніл Браунінг. Перший укол йому теж зробили в березні, а другий – за місяць. Нам зробили по 2 уколи і на рік відпустили, але що 3 місяці ми маємо приходити і здавати кров на аналіз. Водночас деяким волонтерам вводять не вакцину, а плацебо. Але пацієнти про це не знають. Також учені уважно стежать за тим, у якій групі виникає більше вірусних захворювань. Маємо врахувати 2 моменти. Перше, чи працює вакцина, як добре вона діє в різних регіонах. Також треба зрозуміти, чи безпечна вона. І нам слід розуміти це в кожному випадку, адже ми вводимо її здоровим людям. Це не єдина вакцина, яку нині розробляють. У серпні почнеться фінальна стадія випробувань препарату, винайденого в Оксфорді. У США компанія Johnson & Johnson планує у вересні почати тестувати свою вакцину. Подібні дослідження проводить також Novavax і Pfizer. Дві 14-річні школярки в індійському місті Сурат відкрили новий астероїд, який зближується з нашою планетою. Вони виявили його, переглядаючи зображення з телескопа Гавайського університету. Багато вчених знаходять безліч астероїдів, але це відкриття особливе, бо цей астероїд зближується із Землею. Зараз він обертається навколо Марса. Можливо, астероїд наблизиться до Землі за 1 мільйон років. Можливо, він обертатиметься навколо як місяць, але може і зіткнутися з нашою планетою. Дівчатка раніше брали участь у цивільній програмі НАСА і вивчали астрономію. Астероїд тимчасово назвали HLV-2514. Офіційне ім'я він дістане, коли НАСА перевірить дані і підтвердить, що це відкриття.
Астероїди, які зближуються із Землею, залежно від параметрів орбіти, ділять на 4 групи. Деякі з них потенційно небезпечні для нашої планети. Ці дві британки потрапили до книги рекордів Гіннеса за найшвидшу кругосвітню подорож на двомісному велосипеді. 54-річна Кет Дікстон і 55-річна Рас Марсден виїхали торік у червні. Маршрут подолали за 263 дні, 8 годин і 7 хвилин. Вони побили рекорд не лише серед жінок, а й серед чоловіків. Попередній найкоротший час подорожі – 281 день. Мандрівниці долали в середньому по 110 кілометрів за день. Вони проїхали через 25 різних країн на 5 континентах. Ми завжди хотіли об'їхати навколо світу на велосипедах. Якийсь час ми разом каталися, а потім почали обговорювати, чому б не відправитися в поїздку в тандемі. Так, це мені здалося гарною ідеєю. Я погодилася. А потім ми майже рік усе обговорювали і планували. Стартували торік у червні. Загалом британки подолали 29 391 кілометр. Завершилася їхня подорож 18 березня цього року, коли почався карантин. Щодня була нова пригода. Це було чудово. І хоча я нетерпляче чекала можливості відпочити, але вже скучаю за велосипедом. Повернувшись, ми одразу виявилися в умовах карантину. Приїхали в середу, а в понеділок у Великій Британії запровадили обмеження. І це був великий контраст. Спочатку ми щодня їхали, а потім опинилися в ізоляції. Жінки почали подорож через Європу, потім потрапили до Індії та М'янми, звідти до Сінгапуру та Австралії. Там їм довелося зіткнутися з недавніми пожежами. Погода була однією з найбільших перешкод. Були мусонні дощі, а в Австралії... Там були пожежі. Довелося об'їжджати дим і вогонь. Їхати на велосипеді крізь дим дуже неприємно. Далі велосипедистки вирушили до США та Мексики. Звідти до Марокко, Іспанії, Франції, назад до Великої Британії. Їхнє досягнення включать у видання книги рекордів 2021 року. Цю театральну сцену встановлено прямо на поверхні болгарського озера Панчарево. Актори Софійської опери готуються до виступу. Уже скоро тут покажуть твір Вагнера «Золото Рейну». Режисер Пламен Карталу придумав спосіб, як обійти обмеження, накладені під час пандемії. Він вирішив проводити виступи просто неба, поєднуючи класику з чарівними природними пейзажами. Цікаво, що під час карантину ми були змушені щонайперше дбати про здоров'я, а вже потім про все інше. Та я подумав, що ж робитимуть артисти, коли карантин закінчиться. Ось тоді й виникла ідея організувати фестиваль «Просто неба» на озері Панчарево. Карталов очолює Софійську оперу вже майже 20 років. «Золото Рейну» і кілька інших постановок він режисирував спеціально для відкритих виступів на озері. Це дало змогу нашим глядачам відкинути страхи й прийти до нас. Софійська опера має багато шанувальників, але тепер вони отримали іншу адресу. Їм уже не треба боятися, бо ми на відкритому повітрі, а не в театрі. І деякі глядачі приходять уперше через цікавість. Вони хочуть подивитися на поєднання драматургії з природним пейзажем. Сцену розробив художник Ніколай Панайотов. Центральний її елемент – величезне підсвічене кільце. А оркестр грає в спеціальному критому павільйоні, у якому не страшний ані дощ, ані вітер. Орнітолог Володимир Івановський майже півстоліття вивчає хижих птахів і піклується про їх збереження в рідній Білорусі. Серед іншого він будує для пернатих і гнізда. В Білорусі ведеться... У Білорусі ведуть дуже інтенсивне лісове господарство. Ліси наші різко молодіють, і тим хижакам, які гніздяться на деревах, дедалі важче знайти дерево. Які гніздяться на деревах, все трудніше і трудніше знайти
Великі хижі птахи надбудовують гнізда щороку, і в підсумку вони стають величезними. Таке житло може витримати лише велике міцне дерево, і молоді не підходять. Тому Володимир і почав допомагати хижим пернатим. Але перш ніж будувати гнізда, довелося провести ціле наукове дослідження. Треба було знайти якнайбільше природних гнізд, проаналізувати їхнє розташування. Як, де, на яких деревах, у якій частині крони і таке інше. До якої сторони світу має бути спрямоване це гніздо. Гніздо готово. Орнітолог майструє гнізда вже кілька десятків років. Где-то 695 гнізд. Збудовано 695 штучних гнізд. Різних, як для великих хижаків, так і для дрібних. Як для червонокнижних, так і для звичайних видів. Бо, як я вже сказав, усі потерпають від того, що стає дедалі менше дерев, придатних для гніздування. Деревів, пригодних для постройки гнізд. Третину рукотворних гнізд заселили птахи. Володимир вважає, що це дуже добрий результат. Орнітолог також позначає мешканців штучних гнізд, щоб спостерігати за ними впродовж усього їхнього життя. Ось тут твоє кольцо. Ми будемо знати.